Лідер опозиції Німеччини вимагає припинити вагання щодо постачання Україні далекобійних ракет «Таурус». Голова опозиційного християнсько-демократичного союзу Німеччини Фрідріх Мерц укотре закликав канцлера Олафа Шольца припинити зволікання із постачанням крилатих далекобійних ракет «Таурус» для нашої армії. Про це Мерц сказав в інтерв'ю для німецьких ЗМІ. На думку голови християнсько-демократичного союзу, вагання щодо постачання цих ракет повинні припинитися, а Шольц повинен нарешті відмовитися від своєї стриманості у цьому питанні. Це б дуже допомогло Україні, додав лідер найбільшої опозиційної партії в Німеччині. Мерц водночас привітав нещодавній заклик Шольца до союзників у Європейському Союзі активізувати свої зусилля на користь України. За його словами, цитую, «Це хороший сигнал, однак це також має стосуватися і самої Німеччини», вважає Мерц і пояснює, що в разі згоди федерального уряду на постачання Україні крилатих ракет «Таурус», заява канцлера також викликала б більше довіри і в союзників. «Таурус», нагадаю, це найсучасніші німецькі крилаті ракети із дальністю польоту до 500 кілометрів. Україна з минулого року неодноразово просила про них, пояснюючи це необхідності вражати цілі в тилу Росії. І, зокрема, йшла мова так само і про тимчасово окупований півострів. Після масованих ракетних ударів Росії по Україні голова Комітету Бундестагу з питань оборони Марія Агнес Штарк-Цімерман також закликала дати Україні ракети «Таурус». Депутатка вказала, що наразі Україна гостро потребує боєприпаси для артилерії, а також «Таурус» і ще запчастини для великої техніки, яку Берлін постачає Києву. Водночас в уряді Німеччини продовжують відмовлятися від постачання Україні далекобійних ракет «Таурус». Тамтешній уряд все ще не готовий надати Україні цю зброю, заявив речник німецького, знову ж таки, уряду Штефен Геберштрайт. Він засудив нещодавні масовані ракетні атаки Росії по Україні, але сказав, що у питанні надання далекобійних ракет немає жодного нового статусу. Водночас Геберштрайт наголосив, що Німеччина рішуче засуджує дії Росії. Масовані атаки, за його словами, на цивільну інфраструктуру є воєнним злочином і є абсолютно огидними, сказав він. Після масованих ракетних ударів по Україні в німецькому Бундестазі все активніше заговорили про передачу «Таурус», але зрештою бачимо, що зрушень в цьому питанні немає. Ну, а трохи раніше очільник німецького Міноборони Борис Пісторіус заявляв, що ракети «Таурус» навряд чи кардинально вплинуть на ситуацію на полі бою в Україні. Таку заяву зробив очільник оборонного відомства Німеччини. Ну, зрештою, як би там не було, а наші військові і в цілому військово-політичне керівництво неодноразово акцентувало увагу на тому, що ці далекобійні ракети дуже потрібні для нашої армії. Знову ж таки, як і американські ракети більш дальнього радіусу дії «Атакамс».